Чафіндіш моделі CD200 преміум призначені для зберігання гарнірів та інших страв у гарячому стані протягом декількох годин. Це дозволяє зберегти їх смакові якості та апетитний зовнішній вигляд. Температура підігріву їжі зазвичай складає 65-70 градусів, тому їжа не пригорає та не уварюється. Він призначений для використання на виїзних заходах та під час проведення фуршетів, оскільки не потребує підключення до електромережі. Чафіндіш моделі CD200 Premium є топовою серед моделей торгової марки Good Food. У комплекті має гостроємність GN1/1 глибиною 6,5 см. Корпус, гостроємність та кришка виготовлені з харчової нержавіючої сталі. Модель CD200 Premium обладнана утримувачем баночки для палива. У якості палива можна використовувати сухий спирт або спеціальний гель. Такі речовини не мають запаху, є нетоксичними і безпечними для людей, а при згорянні виділяють велику кількість теплової енергії. Завдяки сучасному елегантному дизайну чафіндіш використовується як елемент сервірування святкового столу. Професійний кухар може провести ефектну презентацію, яка вразить навіть найвибагливішого гурмана –